Міністерство охорони здоров'я розширило перелік медикаментів за програмою «Доступні ліки». До нього увійшли препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Окремі з них пацієнти зможуть отримати безоплатно. Оксана Гуменяк продовжить тему. До оновленого реєстру ліків увійшов 261 препарат, що на 22 більше, ніж у минулому реєстрі. Щоб їх отримати за програмою «Доступні ліки», потрібно отримати у лікаря рецепт із зазначенням діючої речовини, прийти в аптеку, яка бере участь у програмі, і отримати ліки безкоштовно або ж із суттєвою знижкою. Виписується пільговий рецепт, пацієнт йде в аптеку, але в рецепті написана непатентована назва, тобто формула сама препарату. На одну непатентовану назву може бути 10 і більше торгових назв. І пацієнт сам визначається вже в аптеці, власне, який препарат йому вигідно купити. Франківські пацієнти активно користуються урядовою програмою, адже дороговартісні препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми можуть придбати далеко не всі. Програмою «Доступні ліки» люди користуються, і це дуже добре, тому що ми бачимо навіть по тих показниках, що є по поліклініці, трохи краще лікується гіпертонічна хвороба, тому що люди собі можуть дозволити, бронхіальна астма майже вся проходить, і цукровий діабет. Тому що зрозуміло, ті ліки, які п'ються по доступних, то їх треба щоденно пити, то не знають, що пропив тиждень і все. Деякі наші пацієнти собі інколи не можуть дозволити, а так як доступно є. Утім, медики очікують на розширення списку, зокрема включення до нього препаратів для лікування більшого спектру хвороб. Планувалося, що щораз то ширший буде перелік препаратів, щораз то ширше буде непатентовані, тобто ті формули, напрямки, самі основні препарати. Ну, охоплення, наприклад, не тільки серцево-судинних очікуємо, але й, наприклад, гастроентерологію. Говорилося про те, що планується внесення у доступні ліки дуже багатьох напрямків. І психіатрія, і імунодепресанти для трансплантованих. Ну, поки що про це не йдеться, очікуємо, що десь ця ситуація буде вирішуватися, можливо, з осені. Програма «Доступні ліки» почала діяти в Україні в квітні 2017 року. Торік із державного бюджету на її реалізацію виділили 700 мільйонів гривень. А в 2018-му передбачено 1 мільярд.